Дякую, що ви всі прийшли. Мене звати Роман Сказків, я американець українського походження, живу вже 3 роки в Львові. І сьогодні поговоримо про історію грошей і самі найновіші, найцікавіші гроші, які існують – біткоін. Я спробую це зробити більшість в українській мові, але часом мені буде потрібно перейти, щоб ви мене краще understandували. Окей, історія грошей. Я думаю, всі розуміють, що таке бартер. Я маю книжку, хочу яблука, треба знайти хтось, що має яблука і хоче книжку, навпаки. І це дуже важко. Люди це розуміють саме, але менше людей розуміють, як гроші виходять природно, уявляючи на ринок. То, скажімо, я не можу знайти людину, яка має яблука і хоче книжку, але всі мають сіль, і всім потрібна сіль. То сіль за якийсь час отримує такий додатковий вартість, бо дуже корисно їм обміняти. І це важлива ідея, що ринок сам вибирає гроші. І в історії багато різні речі були гроші, а це сам ринок вибирав. Золото, сигарети, сіль, камінчики. Але важлива ідея, що це ніякий князь, президент не сказав, що це будуть гроші. Це ринок сам вибирав, то, що було корисно міняти. Ринок, звичайно, такі речі вибирав. Окей. Тоді, як золото перейшло до паперу? Це сталося в Британії, але ще раніше були приклади в Китаї і в Старому Римі. Але в Британії людям було трошки незручно все тримати золото, і вони тримали золото в приватних складах. Це багато сталося після князя Карла І. Він взяв від багато людей золото, і він виплатив назад, але все одно багато людей вже боялися, і вони шукали приватних складів. І люди, які мали ті приватні склади, вони були goldsmiths, люди, які виробляли золото. І вони дали папірчики за це золото. І за якийсь час це стало економічне слово fungible. Ти дістаєш папірчик не за твій кілограм золота, але за будь-який кілограм золота. І за якийсь час ті папірчики почали рухатися, якби вони були гроші. Це почалося так помаленько під час 17 століття зміна від справжнього металу до паперу. Це є колишні марки, які користували в Лондоні. Тож, в чим була проблема чи незручність? Ті goldsmiths, які тримали людям золото і позичали золото, навчилися, що дуже рідко люди приходять за їхнє золото, і вони можуть дати більше паперу, ніж існує золото. І стало більше і більше паперу, менше і менше золота. І час до часу всі в той сам час хотіли їхнє золото, і банки так розвалилися. З одної точки зору це є добре, бо чесні банки залишаються на ринку, і менш чесні виходять з ринка. Але все одно уряд вирішив охороняти людей від того. І як вони охороняли, вони створили монополію. При кінці 17 століття створилася монополія в Британії, що тільки Bank of England, Банк Англії, міг видавати папір. В Америці були конкурентні валюти аж до початку 19 століття. Також в Швеції були конкурентні валюти до початку 17 століття. Але все одно, коли цю систему захопили уряд, тоді стало дуже мало золота і дуже багато паперу. Навіть американці не знають, що в 30-х роках американцям було заборонено мати золото. Не ювелірію, але монети, бари були заборонені. Тільки інші банки могли міняти золото за папір до 71-го року. Тоді Франція мала багато доларів, вони хотіли золото, і Америка або не мала, або не хотіла дати, і це під президентом Ніксоном. Вони вже закрили цей зв'язок. Повністю він був закритий в 71-му році. Зовсім нема золота, чистий папір. Для держави це дуже зручно,
бо друкувати гроші є багато-багато легше, ніж брати податки. Люди це не відчувають. Здається, що навіть Ленін казав, я хочу знищити суспільство, знищити їх гроші. Бо ніхто про це не розуміє, і коли вони нарешті дізнаються, вже буде запізно. Я не кажу, що уряд має це ту мету, але це показує, що це важлива тема, про яку багато людей не знають. То ми живемо в системі, де гроші постійно падають в вартість. І це багато впливає на культуру, це дуже глибока тема. Написав ту книжку мій далекий знайомий, Джордж Гіро Гольцман. Він викладає економіку в Франції, здається. Хоч він німець. Пару прикладів. Під добрих грошми аристократи будуть люди, які хоч щось виробляють для людей. Мають великі заводи, великі міни, щось таке. Під систему паперових грошей аристократи будуть люди, які мають найближчі стосунки до центрального банку, бо вони можуть найбільш гроші позичати. Є ще інший вплив на культуру, та як культура боргів. Ми вже так довго жили під такою системою, що люди не можуть уявляти інше, але було інше, наприклад, від кінця громадської американської війни в 64-му році, в 19-му столітті, до початку 20-го століття американські гроші кожного дня стали більше і більше вартісними. То ви уявляєте, ціни всюди по Америці стали дешевші і дешевші десь протягом 50 років. Окей, це не тільки сучасна проблема. В старому Римі ми знаємо точно, під якими імператорами їхні гроші мали 95% срібла, 75%, 55%. І тоді тут, після Великої війни, їхні гроші майже взагалі не мали срібла, бо їм було потрібно на ту війну друкувати багато грошей. Вони не друкували, вони там додавали інші метали і все, робили нові монети. Збирали податків, все поставили на вогонь, додавали інші метали і робили нові гроші. То ми знаємо точно, як можете бачити там зверху, як виглядали гроші. Є ще приклад в старому Китаю. Тут ще раніше. Ей, привіт, вітаю. Марко Поло, відомий експлорер. Дослідник. Одна частина його книжки називається How the Great Khan caused the bark of a tree made into something like paper to pass as money all over his country. Ви бачите, що ці паперові гроші, це не йде від ринку, це йде від хтось мусить примушувати людей до цих грошей. Це важлива ідея. Як я вже сказав, це дуже зручно, бо легше друкувати, ніж збирати податки, але проблема залишається, що треба примушувати людей. Це американський підприємець, він виробляв такі срібні монети. Вони не виглядають як ніякі офіційні монети, але все одно його судили і казали, що його винний. І він вже більше ніж рік чекає, чи його посадять, чи ні, але вже рішили, що він винний. Він не був єдиний підприємець, який робив сріблі монети в Америці, але він дуже голосно казав, що можна їх обміняти. Я думаю, це їм не подобалося. Окей, інший спосіб, як держава примушує людей до паперових грошей. Суд тільки буде підтримати контракти в доларами. Як я тут працюю з Ребексом, скажімо, і ми тут маємо контракт, що вони за послугу будуть мені платити кілограм золота в Америці, і вони не дають мені цей кілограм золота, але дають долари, еквівалент ніби, то я мушу їх приймати, або суд не буде підтримати цей борг. І це всюди буває, всюди по світі, коли країна має економічні проблеми і люди, і вони починають знищити їхні гроші, а люди починають втікати, і це
треба далі примушувати людей до грошей. Це Венесуела, зараз іде така розмова Росії. Ще є така ідея, що створили євро, щоб краще робити інфляцію. Коли є багато різні, навіть державні валюти біля один одного, як будь-яка країна забагато надрукує, то це буде відразу видно. Але як є велика зона тої самої монети, то це багато важче. Зараз люди навіть не можуть уявляти, що гроші не є пов'язані до держави, але колись так було. Чи всі приватні банки, навіть фірма нерухомість, всі віддавали свої гроші, і це не було проблема. Підприємці дуже хитрі люди, і вони навчуться, як приймати будь-які гроші. Правда? Окей. Електронні гроші. Є два важливі минулі електронні гроші, e-gold and Liberty Reserve. Це не є WebMoney чи PayPal. WebMoney і PayPal – це тільки системи, через яку можна післати гроші. Але це були самі свої валюти. E-gold – це те, яке філософічно це прийшло перед біткоїнами. Бо воно було дуже відкрите. Будь-хто там може міг відкрити рахунок тільки з імейлом, тільки підкріплений імейл, не треба ніякі документи, підтверджена особа, нічого таким. І їхні гроші було справжнє золото. І міг через них післати золото до 1/10 граму золото. Як два люди мають там рахунки, можна від одного рахунку до другого післати до 10 грам золота. Вони працювали десь 10 років, вони на якомусь острові були організовані юридично, хоч вони це були американські підприємці. І в 2008 році їх закрили, money laundering, і вони взяли все це золото. Здається, що в історії це найбільший, the biggest seizure of gold in history. Але їх не посадили, вони якось домовилися, їх не посадили, тільки покарали, вони платили і все. Вітаю. Приходьте. Дуже важливий приклад, другий. Liberty Reserve, вони теж працювали. До минулого року. Вітаю. Хто тут пам'ятає Napster? Так. І після Napster було що? Peer-to-peer file sharing. Napster закрили, бо це була централізована система. То після e-gold, люди, які використовували e-gold і Liberty Reserve, це були централізовані системи. І люди, та як я, які вважають, що система державних грошей – це велика брехня, дуже мріяли дуже давно ж за децентралізовану систему. То та як після Napster було peer-to-peer file sharing, люди дуже давно мріяли зробити нецентралізовані електронні гроші, щоб ховатися від нього. В університетах це була дуже важка проблема в computer science. І давно думали, що це неможливо. Consensus problem in decentralized networks. Неможливо зробити консенсус. Домовленість, дякую. Домовленість на централізованій системі. І так більшість людей думали аж до 2009 року чи 2008 року, коли невідома людина, який себе називав Сатоші, написав цю пропозицію.
І his big innovation це список. То списка не пишеться по одній транзакції, пишеться такими блоками. І щоб написати блок, треба комп'ютер дуже довго працювати на складну математичну проблему. І кожен блок мусить бути пов'язаний від минулого блока. І це відбувається як конкуренція. І це глибока тема, ми можемо довго про неї говорити, але так він вирішає консенсус в нецентралізованій системі. І здається, що вже скільки років? Вже 5 років це здається, що працює. Є такі теоретичні проблеми, про які пишуть в університетах, де це можна зламатися, але поки ще не зламалося. І вартість всіх біткоїнів в світі це десь біля 5 мільярдів доларів. То здається, що багато людей думають, що не буде така проблема. Окей, розкажу трошки історію біткоїнів. При кінці 8-го року вийшла ця відома пропозиція. Вона почала працювати в 9-му році. І був дуже важливий момент в жовтні 9-го року, де був обмін. За $1 міг купити більше ніж 1000 біткоїнів. І так залишилося обмін дуже давно. В наступному році, в травні, одна піца продалася за 10 тисяч біткоїнів. Тоді це тільки була мережа таких програмістів і математиків. То тим займалося кілька тисяч людей в цілому світі. Перший обмін працював в липні 10-го році. І був... О, це тут. Це вже не виглядає таке страшне, як колись, але це був страшний момент для багато людей. Курс виріс до $30 і впав до $2. Це було тут. Окей? Тоді тут, в березні минулого року, не знаю, чи ви пам'ятаєте, але була та криза в Кіпрі, де забороняли брати грошей від банків і десь брали від всіх 10% чи щось таке. І багато людей тоді зацікавилися альтернативних грошей і багато продавали євро і купували біткоїни. І курс виріс від $40 до $260, десь так, за пару тижнів. І тоді цей обмін головний, Mt. Gox, це була японська фірма, де обміняли, ти їх посилаєш долари чи євро, і там купуєш, продаєш, вони були під атаком, DD, Denial of Service Attack, і курс впав від 260 десь аж до 90, і тоді знов трошки виріс. А, і тут теж, це перша проблема теж був DDoS Attack проти найбільшого обміна Mt. Gox. Були цікаві часи. Мені платили мої перші біткоїни десь при кінці 11-го року за статті, які я писав, коли курс був десь $2-3. Але я не думав більше купляти, я тільки мені платили десь 10 біткоїнів. То я думав, ой, блін, треба скачати цей гаманет і навчитися, але 10 біткоїнів за статтю це трошки добре. Окей, в травні 2013 року відомий журнал, їхня журналістка жила на біткоїні в цілий тиждень і платила за все – транспорт, харчування, оренду квартири. То це вже розширилося. Тому самому місяці інвестори почали кидати кілька мільйон доларів на декотрих фірм. Ще створилися такі організації для інвесторів, щоб охороняти інвесторів від техніки, може тільки послати гроші до тих фондів, і вони будуть займатися біткоїнами. Silk Road – це була відома організація, вони там продавали зброю, наркотики, такі речі, то їх закрили в липні. І це була, і далі є найбільша критика біткоїнів, що користуються наркотика, зброя, такі нелегальні речі. Це далі найбільша критика. Але я би сказав, що в 92-му році
коли дозволили зробити вебсайти .com commercial ніби, то також була така критика, що це буде все порнографія і такі погані речі, нема чого це дозволити. Бо до 92-го року інтернет був від про держави, і вони ще не дозволяли комерційного там розвиватися. Чи ви знали, що це був початок .com? Це є значення commercial, комерційний. Окей, але цей Silk Road, це не перестало біткоін. В наступному місяці, чи в тому самому місяці, ціна виросла 10 разів від 120 до 1200. Це багато було зацікавленість Китаю. Тоді ви бачите, що знову трошки сильно впали. Обмежили в Китаю. Apple, вони заборонили, викинули всі апси, які пов'язані з біткоінами, тоді передумали і дозволили їх. Та цей обмін Mt. Gox, вони збанкрутували і згубили якусь неймовірну кількість біткоінів, і багато людей були зовсім знищені. Вони півмільярд доларів в біткоінах ніби пропали. І ніхто не знає, чи вони вкрали, чи були некомпетентними. Але я був здивований, що люди там мали свої біткоїни, бо вони вже місяцями мали такі проблеми. То я раз чи два рази їм користував, але коли ті проблеми, вони були дуже відомі проблеми. Десь тиждень не могли витягнути звідси біткоїнами. То я не знаю. Але це далі розвивається в судах японських. І далі інші фірми приймають біткоїном. Один великий є Overstock.com. Окей, це історія біткоїнів. Що ще? О, це цікаво на це дивитися. Вартість всіх біткоїнів 4,5 мільярд. І там є вартість всіх гривень, наприклад, як рахуєш М2, це 95 мільярд. Але бачиш, вартість біткоін вже більше, ніж вартість всіх молдовських грошей чи всіх вірменських грошей. Є копія біткоін, який називається Litecoin, це на другому місці, то їхня вартість всіх лайткоїнів – це 125 мільйонів. Окей. В ресторанах менш-більш так виглядає, на чек приходить QR-код, ти скануєш і платиш. Великі громади в Німеччині, теж в Поляндії. В декотрих містах люди збираються в певному місті, в певному часу і самі там обміняють біткоїнів. Це теж в Києві відбувається, хоч на низькому рівні поки що. Документальний фільм, вони одружилися і десь 3 місяці жили тільки на біткоїнів. Хоч я думаю, вони трошки шахували. Діти продавали мед за біткоїни і стали дуже популярними. Таксі в Африці. Біткоін є дуже цікавий в тих країнах, де нема банківської системи. І є, здається, підприємці з Данії чи з Німеччини, які будують такі дуже прості апс, які можеш на тих простих дешевих мобільних телефонах сидіти. І вони думають таких бідних країн, де немає банківської системи, дати їм можливість користувати біткоїнами. Це буде дуже цікаво. Є багато таких статей, найдорожчі речі, які продаються за біткоїни, вже були хати і такі машини. Щоб Stock Exchange, де продають акції, люди організують такі фірми в інших країн і тоді приймають біткоїнами і там видають акції, але їх дуже часто закривають, бо там сідати шахрайство. Ця фірма BTCT, вони закрилися. Я трошки навіть спілкувався з власником, він більше був настрашений. Його певно йому не сказали, що він мусить закритися, але так бачив, що вже йде бюрократія, і настрашився, закрив.
Хоть вони були зорганізовані десь в Боливії, не в Америці, але все одно. О, і один продаж акції найбільший був цей касіно, Сатоші Дайс за 12 мільйон доларів продалося. Хоч це теж зовсім невідомо, дехто каже, що власник сам собі продав це за 12 мільйон, тільки щоб популяризувати, щоб були вигуки. Є різні способи друкувати біткоїнів і дати. Це я сам це фоткав минулого місяця в Києві, перша українська конференція про біткоїнів, це банкомат. То ти тут поставиш свій QR-код, я там дав 50 гривень і прийшло біткоїн за пару секунд. Це та журналістка, яка жила. А і regulators, вони ще, це їм дуже дивна і важка тема, вони ще не знають, що робити. Була конференція в Каліфорнії, і там держава їм сказала, треба відразу перестати продавати і купляти біткоін, і вони сказали, ми не продаємо, ми тільки тут маємо конференцію. І було такі багато ще дуже дурні укази, які не роблять сенсу. Але держава буде рішати, чи це чорний ринок, чи білий ринок. Але мені здається, що це їм дуже важко перестати. Бо навіть файл-шеринг далі відбувається. І файл-шеринг треба сунути файлів, які мають, вони величезні, багато мегабайтів. То можна це дізнатися, що люди міняють файлами тільки про traffic analysis. А біткоін кількість інформації, яка летить, дуже маленька. Це дуже важко побачити. Де можна купляти біткоїнів? Це Kuna Bitcoin Agency, це створилося в Києві. І він продає і купляє біткоїнів за 5%. Є такий веб-сайт Local Bitcoins, де люди просто рекламують. І по містах рекламують. Є кілька реклам в Львові, і вони один одного знаходять, і або продають через них, або десь зустрічаються. Ті з лівої сторони є всілякі обміни, BTCE, вони приймають гроші з приватбанку. О, і вже є термінали, ті звичайні термінали. Я знаю, є один біля монумент Федорова, на тій вулиці, там є термінал, ти йдеш і там ти даєш номер твого телефону, даєш гроші, і вони тобі скидають смс-ку, як дістати свої біткоїни, і воно вже працює, хоч вони їм поганий обмін. Але це вже розвивається, вже давно. Окей, далі поговоримо, як біткоїн працює. Ну, я думаю, більшість людей вже розуміє, що це людям дає можливість післати гроші де-небудь в світі, майже відразу, майже безкоштовно, менш-більш анонімно. І це дуже велике. Уявляй, як хочеш поставити ставку 50 копійків в касіно в Азії, ти не будеш платити 20 доларів, щоб післати 50 копійків і тоді чекати 3 дні. А в біткоін це йде відразу, то воно відкриває дуже багато можливостей. Я люблю порівняти біткоін до пошти. Уявляй, як я би хотів Андрію щось написати 30 років тому, я би мусив на папері писати, одягати куртку, йти до пошти, там чекати на лінії, говорити через це вікно з якою жорстокою жінкою, і тоді чекати 3 дні. І тоді прийшло імейл і відразу я можу залишитися вдома. Так само біткоін. Біткоін працює без ніяких посередників. Тобто ти не мусиш підтвердити особу, ніякі документи, ніякі печатки. Це має можливість дуже багато порушити. Дуже багато. А всі транзакції є відкриті. Людина не має адресу, не має ім'я, тільки маєш довгу адресу. Від будь-якій адреси можна дізнатися всі транзакції, які там відбувалися. То воно анонімне, воно псевдонімне. Ти не маєш ім'я, ти маєш ту адресу, але як хтось побачить ту адресу, вони можуть бачити всю історію транзакції. Дуже цікаво, правда?
І всі від початку системи можна бачити всі транзакції, хто кому післав. Bitcoin mining. Можна це дуже глибоко про це говорити, чи дуже так легенько. Ну, щоб писати ці транзакції до списка, якісь комп'ютери мусять робити якусь математику, грубо кажучи. Чого і була проблема, хто це зробить. То система була видумана, що як пишеш блок до транзакції, комп'ютер, на який цей блок відбувся, вони отримують 25 нових біткоінів. І кожні 4 роки, ну спочатку було 50, за 4 роки впало до 25 і буде постійно падати на половину. Комп'ютери, де відбувається та математика, там йдуть нові біткоїни. Зараз десь 13 мільйонів біткоїнів в світі, і вони будуть виростати так, бо то є мережа десь 21 мільйон, ніколи не буде більше. І це буде аж за 100 років, приблизно, трошки більше. То 3 роки назад ми могли купити такий комп'ютер, там поставити 3-4 графічні карти і виробляти десь $200 в місяць. Але це так безкоштовні, ну, без роботи. Тільки раз це поставиш, включаєш інтернет і воно йде. То ви можете уявляти, що люди дуже сильно до того тягнулися. І це стало більше і більше. Дуже на професійному рівні. І продаються спеціальні комп'ютери на таку математику. І це вже такий смішний ринок, бо ти мусиш купляти, бігти від пошти і включати, і ти можеш десь тижні чи місяці воно буде успішне, але тоді воно стане, вийде більш сильніше. І так нова техніка працює місяць-два, і тоді воно вже стара, бо сила так швидко виростає. Це конкуренція. О, так виростає. Знаєш, я трошки майнував десь тут. І навіть як ми це зробимо тут рамки, воно так само буде виглядати, навіть без того. Але та велика шпилька вже її зовсім не видно, бо багато сильніше вирощує. Казала, що in the gold rush в Америці, коли всі хотіли золото, люди, які заробляли найбільше грошей, були ті, що продавали лопати. Що мені здається, майнінг є такий самий бізнес. То вже, як ти маєш ті комп'ютери вдома, ти більшість людей підключаєшся до інших, як pooled mining, і вони разом працюють. І та дуже цікава фірма GHash.io, вони створили українці. Вони в Києві, хоч їхня фірма в Лондоні. І був період раніше цього року, вони мали аж десь 45% всієї сили. Це проблематично, бо я, теоретично, як хтось має пів сили, вони можуть створити ілюзію, що ті самі біткоїни двома людям післали. Але то був великий вигук, коли GHash так сильно виріс, але вже інший конкурент з Китаю. Це нема порівняння, це біткоін майнери, це найсильніший зв'язок комп'ютерів в історії. Oh, and Bitcoin є open source. Я думаю, тут багато програмістів, ви розумієте, що є open source, там секретів нема в коді. Програміст може подивитися дуже точно, як це все працює. То є багато копій. Вони їх всім разом називаються altcoins, альтернативні. Є приблизно 100, які мають вартість більше ніж $1000. І вони декотрі є дуже цікаві. PrimeCoin. Вони думали, що це є шкода, що багато комп'ютери так сильно працюють на проблеми, які є зовсім неважливі. А проблеми, які ці комп'ютери вирішають, вони тільки проблеми, які є складні, щоб уточнити, що ти довго думав про цей блок.
It's a proof of work. Як хтось трошки знає криптографію, it's a proof of work algorithm. То всі ці комп'ютери всюди по світі, які постійно працюють, вони тільки вирішають проблему, яка є важко вирішити. Щоб дізнатися, що дивися, я довго думав про цей блок, дозволь мені написати до списка. То PrimeCoin, їхній алгоритм, воно знаходить цікавих номерів, які є цікаві для математиків. Це цікава ідея. Є інші коїнс, як ти, чим довше ти їх тримаєш, тим дорожчі вони стають. Є інші, які навпаки роблять, вони думали, що люди дуже мусять все купляти. Це велика трагедія, як люди зберігають гроші, такі дурні економічні ідеї, але все одно вони зробили їхні валют, що тим довше ти їх тримаєш, тим дешевші вони стають. Тільки твої людини чи всюди? Тільки твої. Є ще PeerCoin і NextCoin, 4 і 5, вони мають зовсім інший алгоритм, то їм не потрібно таких міцних комп'ютерів. Вони, they do a, it's called a proof of stake instead of proof of work, дуже цікава ідея. То вони не мають такі велику систему майнерів. Цікавий деталь. В першому блоці того списка Сатоші, людина, яка створила ту систему, дала цей headline. Наголос? Заголовок. З газети, що ніби британська держава знову буде врятувати банків. То він ніби трошки мав подібний погляд, ніж я, про державне грошей. Мені так здається. Money is just one use of blockchain technology. Теоретична проблема, яка Bitcoin вирішила, це консенсус. Як це слово? Домовленість з нецентралізованій системи. Є дуже цікаві проєкти, які роблять розумні контракти чи розумні власність. То це не є гроші, це ніби ти маєш такі електронні штуки, і вони ніби відповідають за будинок, за хату. І тоді ти можеш обміняти ті речі в підкрупленій системі. Ніби замість юристів програмісти будуть писати такі правила, і це все буде підкріплене. І дуже цікаві речі там розвиваються в цій сфері. Взагалі, я знаю, що тут є так кілька підприємців, то я так бачу бізнеси, які пов'язані з біткоїнами. Головніша категорія – це люди, які далі роблять то саме, що вони все робили, але дають людям можливість платити іншим способом. Я вже платив художникам біткоїнами, юристам, і я плачу за хостинг біткоїнами. Тільки робить трошки легше. Спеціально в країні, та й в Україні, де трошки обмежена система, і хочете зв'язки з міжнародною системою, не дуже просто висилати гроші, що я помиляюся, що так є. Окей. Є багато фірм, які допомагають бізнесам користувати біткоїнами. Не всі ті фірми, а декотрі ніби покривають, ніби вони стають посередниками. То ти клієнтам здається, що він платить біткоїнами, а бізнесом здається, що вони прийняють долари чи гривні. То є такі фірми, які стають посередниками, бо фірми боються біткоїнів, але ті фірми беруть їхній відсоток і так покривають. Є обміни всілякі, є дуже цікаві всілякі гаманці роблять. Гаманці безкоштовні і вони дуже різні. Багато нового відбувається тут. Розумні контракти, розумні власність. Є майнери, і я думаю, більш успішні, ніж майнери, є фірми, які продають техніку до майнерів.
Ну, я думаю, це кінець. Як вам подобалася ця лекція, то посилайте мені біткоїни на адресу. Ми можемо подивитися всі твої транзакції під адресу, так? Так. Хоче бачити? Я покажу. Це дуже добрий веб-сайт blockchain.info. Окей, то тут даєш адресу, search. Вже всі транзакції на тій адресі. А є. Все ясно. Але в одному хамачі є куча адрес, то як ти хочеш ніби бути більш анонімним, є можливість це зробити. І може мати будь-яких, скільки хаманчів ти хочеш. Я зараз зроблю транзакцію, може бути цікаво вам. Це такий касіно, який я збудував, хоч я ще не рекламую. То тут поставляєш ставки на різних майнерів, хто буде майнувати блок майбутній. То скажімо, я думаю, що це українська фірма GHIO буде робити блок. То це мій один гаманець на телефоні, ти бачиш пів біткоїна, це десь $150. То я даю риску, я буду сканувати цей QR-код. Окей, я. То я виберу суму невелику. Це так само, ну цей сервер стоїть в Німеччині, але це нема значення, де-небудь в світі будь-яка кількість грошей. І кошт посилки, я хочу, щоб воно швидко прийшло, кошт є приблизно 20 копійків, не залежить від кількість транзакцій. Ти хочеш послати $1,000,000, 20 копійків. $1, 20 копійків. Або теж можна послати безкоштовно, але тоді часом треба чекати трошки довше. Так само, як ми пошли відправляти на статку по порогу. Окей, то це ніби все. Чи ми маємо час на питання? Я говорив трошки довше, ніж сказав, 50 хвилин замість 40. Мені цікаво, біткоїн виглядає досить перспективно, так? Але поки що курс, як ми бачимо, дуже сильно коливається. Тобто, якщо ми, наприклад, в магазині, в інтернет-магазині виставляємо ціну в біткоїнах, то сьогодні це може бути там стільки там доларів, а завтра це може бути там, не знаю, в два рази більше або в два рази менше доларів. Так. Як з тими всіма ризиками? Чи передбачається якийсь такий момент, коли там, не знаю, курс вирівняється там якось, чи ще щось, тобто як це воно якось? Ну, порівняти з 2010 році, там курс не рухався $100, але рухався від $5 до 1, то ніби 4 рази більше і 4 рази менше, то мені здається, що воно стало трошки більш стабільним, але це проблема. А чи є якісь сервіси, де анонімайзер гаманців? Так, є. Ти можеш післати свої біткоїни, і тобі вернуться інші біткоїни. Ні, я маю на увазі навпаки, щоб дізнатись, ну, якась там база даних усіх людей, начебто їхніх гаманців, щоб можна було, якби, замість анонімності дізнаватися, хто стоїть там за певним гаманцем. Так.
напевно, люди це розвивають. Чи то якісь державні... Це також дуже цікава тема, network analysis. І люди, які роблять network analysis, дуже цікаво, бо... Як я, скажімо, я маю один гаманець з 5 адресами, і на кожну адресу стоїть один біткоін. Тоді я висилаю одну транзакцію 3,5 біткоін, тоді 4 ті адреси будуть пов'язані разом. То є така, треба знати, як це важливо людиною, треба знати, де яка інформація йде. То та, люди це роблять, люди ховаються, є інші альтернативні валюти, які є краще захищені, є Darkcoin і Anoncoin. І це далі йде. Біткоін не є зовсім анонімний, воно псевдо-анонімний, треба бути обережним, як це тобі важливо. Мені це не є важливо. Інші питання? Який кешфлоп тих біткоїнів? Ви написали статистику, скільки їх надруковано, а скільки їх тратять? Одне діло їх друкувати і зберігати, інше діло ці от операції. Кожного дня йде на приблизно 50 мільйон доларів транзакції, але це важко сказати, чи це людина сам перекидає від одного гаманця до другого, чи це між двома людьми. І неможливо це визначити, але кожного дня 50 мільйон доларів. А яка динаміка? Тобто там рік тому це скільки десь там було? Я не знаю, але це дуже легко побачити. Цей вебсайт blockchain.info, тут є charts. Transaction volume. Ми зробимо в доларах transaction volume. Так було. Не росте. Та, зараз трошки менше, ніж 50 мільйон в день. А останній рік так виглядає. Виглядає менш стабільно. Так, але треба дивитися на вольню в біткоїні, через те, що ціна ж від курсу біткоїна від початку року впав в два рази. Так, може, може. Тобто, якщо подивитися вольюм саме біткоїна, то має розуміти. Ну, але все одно це якби в валютному еквіваленті це все одно десь там стабільно більш-менш. Тобто... Ну, це не прогнозоване, ніхто не знає, що буде біткоїн. Це є кількість транзакцій без суми транзакцій. Неважливо, чи маленька, чи велика. Ви можете самі тут зайти blockchain.info. А той гаманець, який на моєму телефоні, я тут створив веб-гаманець. Є інші гаманці, які сидять на комп'ютері і скачають цей цілий список. Вже десь 22 гігабайтів. Але це всі транзакції від 2009 року. Ну, пару років то треба буде комп'ютер міняти, да? Бо, ця розмова іде, і здається, що це не проблема, бо дуже легко купити терабайт. Або дуже легко скачати такі легкі гаманці, де список стоїть на сервері. Їм тільки йде зв'язок до сервера. Так, на телефоні. А як відбувається пріоритизація транзакцій? Ви казали, що ми можемо обрахувати довше, можемо обрахувати швидше. За рахунок чого це відбувається? Кожен майнер може писати своє. Але були 4 принципи, скільки транзакція. Чи там пов'язаний фі, чи люди там дали якісь гроші для майнерів. Я не знаю, чи кількість транзакцій, було ще одне, скільки стара, чи є фі, кількість. І може, скільки велика транзакція в байтів, скільки кілобайтів.
один чи два, часом буває три. А, ну, питання, як воно оподатковувати в майбутньому? Наприклад, буде якась комерційна діяльність, ну, типу, держава ж повинна на чому заробляти, пенсії платити, тому подібне. Якщо ж будуть ці всі операції, це наївно, ще зовсім невідомо, бо політики зовсім не розуміють цю систему, і коли вони щось кажуть, вони, звичайно, показують, скільки мало вони розуміють. Але я скажу, що я думаю, станеться. Як ти тримаєш біткоін на короткий час і тільки купуєш, продаєш, вже існують податкові правила на бартер, правда? Вони вже існують, то будуть такі самі, як податкові правила на бартер. А як людина тримає біткоінів на довгий час, будуть податкові правила на інвестицію. І думаю, так і буде. Ну, це ж то саме питання лояльності. Тобто ти ж можеш зробити бартер, отримати готівку. І це твоє, як би особисто, чи ти на початку наступного фінансового року задекларуєшся, як прибуток, не задекларуєшся. Там будь-то саме. Ну і ще не зрозуміла юрисдикція, в якій ти знаходишся, коли ти оперуєш з біткоїном. А чи планують якісь уряди випускати свої біткоїни, тобто більше контролювати це? Є два приклади. Ну, це не уряд планував, але це звичайні люди ніби планували криптовалюти для держави. І ще були два проєкти пробували це зробити в Україні, і обидва не були успішні. Була Укркоін і Козаккоін. Вони обидва пропали. Але є найбільш успішне це Aurora Coin, і це в Ісландії. Вони замайнували половину тих коїнів і ніби мають план їх роздавати кожен громадянин Ісландії. І друга половина це піде майнерами, які будуть підкріпляти систему. І ще є один для американських і індійців, Mesa Coin. І воно якось, ну, теж якось тримається, але я про цей проєкт мало знаю. А, і були вигуки від кілька держав. Марокко. Я не знаю, чи ціла країна, чи одне місто в тій країні сказало, що вони зроблять своє, але я нічого не чув, чи це розвивається, чи ні. Борис, що підкріплює біткоін як валюти? Тому що за ними стоїть країна. Віра. Золотовалютні резерви, вони стоїть армія, нічого за ними. Ринок, так. Є тільки спонтанний попит, коли в світі стається якийсь черговий хаос, що зразу всі купують біткоін. Це найкраща критика. Єдине, що можна сказати, це математично підкріплений список. І здається, що люди в тим бачать вартість. Ну, це не то. Автоматичний підкріплений список, він просто регламентує кількість тих біткоїнів. То саме, що от скільки накопав золото, стільки його є, більше його немає. Це точно то саме, так? Тобто математично підкріплюється кількість, але не підкріплюється вартість. Не зрозуміло, чим утворюється вартість, крім того, що спонтанно люди біжать, щось купують. Так. Але це можна... Ні, ну, але, наприклад, ти візьми, там колись були золоті монети. Ну, а по суті, яка їх насправді вартість? Ну, тобто, люди собі домовились, що якщо в мене є золота монета, я можу піти і поміняти це в когось іншого, там, ну, не знаю, на якийсь там на мішок картоплі. Там, да? А, ну, тобто, люди точно так само домовились, що якісь там, а зараз гривні, там, папірчики, ну, умовно кажучи, так? Вони теж якби просто, ну, якась домовленість між людьми, так? Ну, якось так, напевно. Тобто, просто... Я для себе особисто біткоін розумію так, що це те саме, що я там з ними зустрівся, дав йому просто гривні за щось заплатив, а це я можу робити тепер через інтернет. Тобто ніхто, в принципі, не знає, ну, умовно кажучи, що хто кому що. Я думаю, що найбільш конкуренту біткоінів прийде дуже далеко в майбутнє, коли держави вже не охороняють свою монополію грошей. І це коли підприємцям буде дозволено знову створити e-gold. Знову створити електронні золото, яке працює як біткоін. Але це мусить бути централізована система. І зараз, як який підприємець це відкрив, його би закрили, так само, як вони закрили e-gold. Я думаю, поки держава охороняє свою монополію, то біткоін буде успішним. Це специфічна держава, в Америці теж не держава охороняє.
це федеральна резервна система, про яку ніхто не знає, що таке. Дякую за вашу увагу. О, ще є листівки, як хтось хоче. І тут є в Львові Львів Bitcoin Club. Ми зустрічаємося десь раз на місяць, п'ємо каву і говоримо про Bitcoin. Чи про інші цікаві теми. Дякую.